У 2018-му футбольний чемпіонат Прилуччини, що започаткований ще в 2012 році і проходить під патронатом районної влади і Федерації футболу, вперше матиме призовий фонд. Грошову винагороду для переможців змагань надав голова Чернівської обласної територіальної організації радикальної партії Олега Ляшка Олег Аверянов. Підтримка і розвиток спорту – це є дуже важливо, тому що саме в спорті є сила волі, сила духу. І те, що на Прилуччині в черговий раз відкрився турнір з футболу, це і дуже знаково. І ми порадили з оргкомітетом, визначили призи за перше, друге, третє місце. І ми надалі плануємо підтримувати, як підтримували, так і будемо підтримувати розвиток спорту. Тому що, знаєте, це тренує нашу молодь, це тренує мету, і це є дуже знаково. Ми виділили особисті кошти на за перше місце 10 тисяч гривень, за друге 7 тисяч гривень і за третє 5 тисяч гривень. Як говорить голова Прилуцької районної федерації футболу Юрій Лозовий, така фінансова винагорода стимулюватиме команди, а їх цьогоріч у чемпіонаті вже 12, до перемоги. 7 років мене команди отак от трясли, ну, скрізь, в кожному районі, в кожному турнірі є призовий фонд, а в нас немає. Такий чемпіонат, а в нас немає. У цьому році Олег В'ячеславович встановив призовий фонд доволі солідний. Якщо команда переможе, то вона має плацдарм для підготовки на наступний сезон. Уже якісь кошти будуть. Урочисте відкриття чемпіонату Прилуччини з футболу відбулося 14 квітня в селі Боршна. І, звісно ж, воно не обійшлося без подарунків. Виконуючий обов'язки голови Прилуцької райдержадміністрації Денис Росовський вручив футболістам 4 м'ячі, які мають привести їх до перемоги. Безумовно, хотілося б побажати в першу чергу учасникам, нашим футбольним командам, перемог, вболівальникам, щоб вони отримували задоволення, підтримували своїх спортсменів, свої команди відповідно. І ще 10 м'ячів отримала Прилуччина від обласної федерації футболу. А далі розпочалася власне гра. Відкривали футбольний сезон і боролися за суперкубок дві команди. Переможець минулорічного чемпіонату – футбольна команда «Дівиця» з Малої Дівиці та володар Кубку Прилуччини – команда «Удай» з Удайців. Саме вони і поклали початок боротьби не лише за кубок і медалі, а й суттєвий призовий фонд від радикальної партії Олега Ляшка і особисто очільника її обласної організації Олега Аверянова. Радикальна партія завжди виступає за здорове майбутнє, і ми це перший раз вирішили підтримати чемпіонат Прилуччини з футболу, який сьогодні відбулося відкриття. Звичайно, ми будемо підтримувати і надалі даний напрямок, не тільки футбол, а й інші види спорту. І це футбол, але раніше був і волейбол, і інші види спорту. Першу гру чемпіонату Прилуччини з футболу команди розпочали дуже жваво. Удай активніше провів стартові хвилини і після кількох невикористаних моментів таки зумів відзначитися забитим м'ячем. Після цього Дівиця перехопила ініціативу і забила двічі. Далі команди обмінялися ще кількома небезпечними моментами. Але рахунок до закінчення тайму не змінився. Результат гри – 2-1 на користь футбольного клубу «Дівиця». Суботня гра стала лише початком футбольних баталій на Прилуччині. Відтепер кожної неділі аж до 4 листопада в 6 населених пунктах району проходитимуть регулярні ігри за звання найсильнішої команди та суттєвий призовий фонд.